Усім привіт! Сьогодні 6 лютого 2024 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві, на Русанівських садах, на лівобережних підходах Подільсько-Воскресенського мостового переходу. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту avdokushin.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Русанівські сади. Я не випадково розпочав свою розповідь саме на цьому місці, тому що зараз ми стоїмо просто уздовж осі майбутнього проколу тунелю під залізницею. Цей тунель будується для того, щоб ним могла пройти двосмугова дорога. Це буде з'їзд, а тимчасово з'їзд та заїзд з Подільсько-Воскресенського мостового переходу на Троєщину в бік вулиці Бальзака. Як бачимо, зараз тут вже готова тимчасова технологічна дорога, яка буде забезпечувати під'їзд техніки, підвезення матеріалів та конструкцій до будівельного майданчику, там де буде споруджуватися власне тунель. Ну а в перспективі якась частка цієї дороги стане основою для вже постійної дороги, яка насипом буде спускатися для того, щоб зануритися у тунель під залізницю. Я вам вже показував в попередньому передноворічному огляді, що тут почали звозити шпунт для того, щоб працювати з насипом. Я докладно вам розповідав, як це буде робитися, але коли ми підіймемося на насип, ще раз повторю для тих, хто, можливо, не чув, не бачив цього огляду. Але зараз я хотів би вам ще раз нагадати загальну концепцію всього цього, що навколо нас тут будується або має бути збудованим. Отже, отам вдалечині на обрії ми бачимо величезну сталеву конструкцію вже на опорах. Це так звані штани. Вони мали забезпечити розгалуження і прямий хід мав піти оцими опорами, дійти до залізниці. Нагадаю, що перед війною встигли по верховій стороні оцю опору передостанню, перед насипом зробити. Там далі є розтворок на аналогічно низову опору. Верхова та низова сторони, вони визначаються за течією Дніпра. Далі вже в тілі залізниці мали бути ще дві опори. І таким чином цей прямий хід мав переходити за залізницю. Згідно початкового проєкту, він не мав там мати якихось відгалужень, а мав йти через Радунку на Микитенка-Стальського, потім перетинати всі ті вулиці, що перетинають ці дві вулиці, виходити до епіцентру, заходити за нього і там знов-таки розгалужитися. Тобто направо піти на доробок вулиці Космонавта Волкова, я не знаю, чи вона так зараз називається, чи вже має іншу назву, цією вулицею вийти на Броварське шосе. І це було те приблизно місце, там є шляхопровід, де мала вийти ще й дорога з Деверзе нова. І там могли люди або поїхати на Деверзе, або поїхати на Бровари. І частково мала дорога піти на вулицю, знов-таки, якщо не помиляюся, вона називається Крайня, там уздовж кладовища і вийти кудись туди в напрямку погребів. Вже згодом, після розробки первісного проєкту, виникла ідея зробити додатковий з'їзд та заїзд з мостового переходу в бік Троєщини. І тоді з'явилися в проєкті оці штани. Від них має піти двосмугове відгалуження от сюди. Ми бачимо, розтворок навіть вже по цьому зміненому проєкту був зроблений. І це буде естакада поки що. Я сьогодні зустрічався з представником замовника. Мені сказали, що обговорюється питання, яка вона буде. Чи то буде суцільна металева естакада, чи то буде метало-залізобетонна естакада. Але факт, що вона повільно спускається, спускається, спускається. І десь приблизно отут має виникнути устійна опора. Вона буде на певній висоті ще. І далі вже насипом, оточеним підпірними стінами, все це заїжджає в тунель. Зараз в нас Подільсько-Воскресенський мостовий перехід використовується, так би мовити, в усіченому режимі. Тобто ми знаємо, що цей тимчасовий з'їзд на Русанівські сади, яким курсує громадський транспорт, а точніше один маршрутний автобус і обмежена кількість спецтранспорту,
він в нас двоспрямований. І далі в нас рух іде теж зустрічний, лише верховою стороною. На перспективу, коли міст має запрацювати вже на повну потужність, то нагадаю, що верхова сторона, вона в нас призначена для того, щоб з лівого берега на правий вести машини, а низова сторона призначена навпаки з правого на лівий. Таким чином, оці дві смуги, які тут будуть відгалужуватися, це буде виїзд з Троєщини на мостовий перехід. Ну а тим, кому колись треба буде дістатися з правого берега саме на Троєщину, вони матимуть переїхати низовою стороною через залізницю, не їхати прямо, а з'явиться ще один з'їзд, який відгалужується направо, потім пірнає під прямий проїзд, і отут вже уздовж залізниці, залізничного насипу, виходить туди до трамвайного кільця, яке в нас, нагадаю, тимчасове. І далі туди вже прямує до Бальзака. До речі, зі мною поділилися цікавою інформацією, про яку я ніколи раніше не чув. Як виявляється, у генплані Києва закладено будівництво великої шестисмугової автомагістралі Троєщина-Осокорки. І вона має пройти отут. Коли вона може проєктуватися, коли будуватися, ким, про це, на жаль, немає інформації зараз. Вочевидь, що це буде не найближчим часом. Але все, що отут навколо проєктується, воно має бути узгоджене з цими перспективними планами. І таким чином, коли ця магістраль буде побудована, то цей з'їзд з моста, він має в неї влитися і вже спільними трьома смугами тому напрямку піти на Бальзака та на Троєщину. Ну, а три смуги мають прийти сюди, і в такому разі оці дві смуги, що в нас знаходяться з того боку насипу і пірнають в тунель, це буде відгалуження вже там, за трамвайними шляхами, від тієї самої магістралі. Ну, і ще в рамках цих перспективних планів я вам вже згадував про те, що мають розібрати колись оце тимчасове кільце трамвайне, трамвай пустити теж під насипом залізничним у тунель, і далі він має десь там уздовж залізниці, уздовж насипу піти теж в напрямку Осокорків. Знов-таки, коли це може статися, ніхто про це не знає зараз. І я вам розповів про те, що буде колись, ну а поки ми маємо будівництво двох смуг, які будуть певний час працювати в зустрічні напрямки, тобто по одній смузі в кожному напрямку. Далі давайте ще раз визначимо вже більш-менш точно, як пройде тунель. Він піде під гострим доволі кутом. І що мені сказали, що однозначно оці ділянки садибні, торкатися їх ніхто не буде, тобто вони так і залишаться. Також завдяки тому, що насип буде оточено підпірними стінами, то не буде якихось з'їздів та заїздів на ці дві смуги з боку доріг, що примикають зараз. Також ми бачимо, що тут на насипу вже з'явилася розмітка кілочками, тобто дорога увійде під насип отут, піде по діагоналі, і з того боку ми вже бачимо в якості орієнтира, що працює величезна жовтого кольору бурова Bauer BG-45. Це до недавнього найбільша в Україні бурова, яку купила собі група компаній «Автострада». І вона приїхала сюди для того, щоб бурити випробовувальні кущі. В попередньому огляді я вам розповідав, що тунель має бути збудований такої ширини, щоб міг собі містити дві смуги для автомобільного руху, а також дві трамвайні колії, щоб трамвай міг перетнути насип та вийти на цей бік. Але сьогодні в розмові з представником замовника я дізнався, що зараз всі ці плани, вони постійно обговорюються, узгоджуються з можливостями фінансування цього всього.
і від ідеї зробити такий широкий тунель зараз відмовилися. Але мені сказали, що насправді цей тунель він мав бути наче подвійним. Я вам вже розповідав, як його мають будувати. Тобто тут ми бачимо дві колії, і між коліями будуть забивати шпунт, відсікати уздовж половину насипу. Поки що невідомо, з якого боку будуть розпочинати роботи, або з цього боку, або з протилежного боку. Але весь час одна колія зможе працювати, а іншу колію розбиратимуть для того, щоб виконувати там певні роботи. Бурова буде забурювати отак уздовж осі тунелю, з двох боків товстелезні палі, і вони стануть стіною цього тунелю. Потім після буріння буде половина насипу розібрана частково, буде забетонована товстелезна плита на оцих палях. Після цього буде відсипка зроблена знов-таки насипу та баласту. На цю плиту вже через цей баласт повернуть колію, запустять рух. Після того будуть виконані ті самі роботи на іншій половині насипу. Ну, знов-таки, це я так умовно вам показую, а з чого почнуть і чим завершать, тут ще, мені сказали, не визначено. І вже після того, як буде плита готова, будуть рейки поставлені на своє місце, з-під цієї плити будуть вибирати в цих стінах з паль ґрунт для того, щоб розкривати, власне, сам тунель. І оцей подвійний тунель, він такої ширини мав бути, ну, мені теж, коли мені цю ідею спочатку розповіли, здалося, що щось він дуже широкий виходить. Як з'ясувалося, він мав мати по центру ще одну таку наче стінку з паль, тобто мали бути паралельні три стіни, одна, друга та третя. І хотіли для того, щоб якось оптимізувати процес, зробити все це разом. А потім вже колись цей трамвай мав піти на той бік. Але через брак коштів ми розуміємо, що йде війна і все дуже-дуже-дуже обмежено. Вирішили не робити поки що цю другу половину, а зробити дві смуги паль. А вже коли будуть бетонувати плиту, то зробити невеличкий доробочок для того, щоб потім цю плиту, коли буде потреба, продовжити ще на одну частину тунелю. Тобто такі в нас є на сьогодні зміни. Але знов таки, я так розумію, що можливо це навіть не остаточно, а ще щось зміниться. Тому все, що я вам розповідаю, воно може мінятися ще безліч разів. Я вам розказую те, що довели до мого відома саме на сьогодні, а як воно буде колись, це ми будемо бачити в процесі будівництва. Я вам розповідав, що через те, що тунель буде під дуже гострим кутом до насипу, він буде протяжний, десь поки що 90-100 метрів планують його довжину. І отам ми бачимо, як я вже сказав, бурову. Вона бурить 5 паль, це випробувальний кущ, я вам розповідав, що це таке, але для тих, хто не чув, ще раз повторюся. 5 паль буриться, тобто наче чотирикутник або квадрат, і по центру ще одна паля. Випробовується та паля, яка по центру, на оці 4 палі робиться такий випробовувальний стенд так званий, і за допомогою потужного домкрату від цього стенду паля втискується в землю і потім вимірюється постійно від тиску залежно, наскільки паля увійшла в землю. Ну, в ідеалі вона взагалі не має поглиблюватися, але там є певні припустимі значення. І в той же час вимірюють, щоб ці 4 палі теж не висмикувалися з землі, хоча 4 палі важко висмикнути, тому все ж таки більш це на саме просадження. А навіщо це треба? Для того, щоб з'ясувати, які палі мають бути зроблені в стінки цього тунелю, взагалі, що там за ґрунти, що вони можуть витримати, тому що там далі будуть ще підпірні стінки для з'їзду, для насипу, і там багато різних паль буде влаштовано. І на сьогодні вже, я так зрозумів, у фінальну стадію входить проєктування, і оці випробувальні кущі, вони мають додати
тих даних, яких не вистачає для того, щоб вже завершити проєктування і приступити до реальних робіт. Тобто зараз бурова, ну коли я готувався до зйомки, вона працювала, не знаю, зараз щось вона не працює, подивимось потім, що вона там робить. Хлопці, як ви вже зрозуміли, з автостради там працюють, і мені сказали, що хлопці з автостради відповідають за оцю частину роботи, тобто спорудження тунелю та спорудження далі дороги. І після того, як на тому боці залізниці буде зроблено оцей кущ, бурова переїде сюди і тут так само буде робити кущ. І оце вже буде по двох кущах отримані всі дані, які треба для фіналізації проєкту. Ага, ось ми бачимо, бурова якусь роботу завершила і, я так розумію, кудись перелаштовується. Вам, звісно, цікаво, а скільки це все займе часу? Ну, як мені сказали, принаймні треба буде забурити тут 5 паль, на тому боці 5 паль, тобто це 10 паль. І для того, щоб можна було провести випробування, треба, щоб від бетонування останньої палі пройшло 21 день. Тобто можемо приблизно собі зрозуміти. Потім випробування вони проводяться доволі швидко, але все одно там кілька днів як мінімум на кожен кущ треба розраховувати. Бачимо, яка ж вона все ж таки величезна ця бурова. Ще раз повторююся, що дорога проходить між оцими двома опорами. Поки що кільце ніхто не чіпає і щось з ним будуть робити, а точніше розбирати, лише тоді, коли вже буде вирішено, як цей трамвай буде побудований, куди він далі піде, хто його буде будувати, тоді вже на певному етапі цієї роботи кільце знімуть. Я запитав, чи не можна його залишити тут, щоб, наприклад, зробити скорочений маршрут та подовжений маршрут. Сказали, що це кільце, воно буде заважати будувати оцей спуск для трамваю, для того, щоб він пірнав у тунель. Щойно перегукнулися з хлопцями, і вони мені сказали, що в них вже, власне, цей кущ готовий. Тобто ми бачимо навіть по випусках арматури, що всі 5 паль вже на місці. Це означає, що якщо концепція не поміняється, то ця бурова має бути розібрана та перевезена на протилежний бік насипу. Ну, а можливо, хлопці з автостради ще одну бурову сюди приженуть. Про це я вам поки що не можу сказати. Також зауважте такий момент. Ця бурова, вона дуже нова і вона працює дуже тихо. Я пам'ятаю, як старезні баури, які ми раніше бачили на мостових будівництвах, з таким лязгом щось робили, а тут вона підіймає, опускає цю штангу, щоглою ворушить, повертається, і все це дуже тихо, тобто якісь, певно, європейські стандарти з екології, з рівня шуму, вона побудована згідно цих стандартів. Що я ще хотів вам зауважити, це те, що ви бачите цей кущ саме отут, він жодним чином не пов'язаний точно з трасуванням цього тунелю. Тобто я вам колись розповідав, що інколи буває, що проєктувальники вирішать, що випробовувальний кущ, він потім йде в якісь робочі конструкції, але в більшості випадків він так і залишається, от побудували його, випробували і все. І тут мені сказали, що цей кущ, він ні до чого не підв'язаний, тобто це виключно з метою випробувань він тут зроблений, і до нього потім нічого не буде бетонуватися, під'єднуватися. Після попереднього огляду до мене звернулися, я так розумію, власники отого будинку, що стирчить за кільцем, з запитанням, чи планують їхню ділянку якимось чином задіювати у будівництві, тому що їх колись попереджали, що там вона знаходиться тимчасово, але потім якось все заглухло. Я запитав про це у представника-замовника. Він сказав, що дійсно, коли колись будуть будувати оту потужну магістраль, то там та ділянка, вона буде заважати, і її треба буде звільнити, але найближчим часом про це не йдеться. Тому на ще, мабуть, кілька років, як мінімум, люди можуть розслабитися та не перейматися. Отже, поточному будівництву цей будинок ніяк не заважає. Ну, а ми з вами тепер дивимося всередину кільця і бачимо, що тут вже багато всякої роботи ведеться. Насамперед, це
робота земляна. Випилюють ось цю дику поросль, розчищають майданчик, і як бачимо, тут усякі шурфи поробили, що це таке. Тут, як мені сказали, проходять певні комунікації, якісь труби, якісь кабелі. Це все є на схемах, але треба їх визначити, де вони саме на місцевості знаходяться. Крім того, перед тим, як будувати дорогу, там принаймні труби мають бути обетоновані в обійми залізобетонні. Як мені сказали, коли це кільце будувалося, то тут частково вже ця робота була проведена, але треба тепер вже під дорогою це зробити і обабіч від дороги ще на 50 метрів. І оце зараз шукають ці труби, ці кабелі для того, щоб цю роботу провести. Тобто це ще в нас йдуть не будівельні роботи, а підготовчі. Далі бачимо, хлопці з групи компанії «Автострада» вже собі побудували величезне будівельне містечко. І ще далі йдуть вже земляні роботи з відсипання насипу для дороги. Для того, щоб ви зрозуміли масштаб майбутніх робіт, можете зацінити, як виглядає містечко будівельне автострадівців. Тут вони вже собі облаштували арматурну дільницю. Бачимо, готують каркаси. Поки що я не знаю, чи це для нових випробувальних паль, або, можливо, вже потрохи починають готувати каркаси і для робочих паль стінок тунелю. Оця місцевість навколо нас називається Воскресенськими садами. Тут ми бачимо насип, який будується під дві смуги руху. Оцей Шанхай, як мені сказали, не заважає будівництву, його не чіпатимуть і насип розширюватися не буде. Десь тут ще під нами мають з'явитися певна кількість підпірних стінок для насипів, але поки що нема затвердженого проєкту, тому я вам не можу сказати, де ці стінки виникнуть. І, як мені сказали, оскільки тут болотяний ґрунт, нічого не намивалося, не насипалося, то всі стінки будуть на розтверках, а розтверки, в свою чергу, на палях. Чи то будуть буро-інжекційні палі, чи то будуть забивні палі, поки що невідомо. Далі ми бачимо оцей насип під трамвай. Він так поступово підвищувався для того, щоб трамвай міг заїхати на кільце. І коли колись трамвай треба буде спрямувати у тунель, то цей насип буде зрито. За рахунок цього насипу трохи розшириться оцей насип. І коли, знов-таки, колись буде збудована магістраль шестисмугова, про яку я вам розповідав, Троєщина-Осокорки, то не треба буде нічого розширювати, а воно за рахунок трамваю буде мати три смуги. І отут буде відгалуження від цієї магістралі вже у бік Подільсько-Воскресенського мостового переходу. Але знов-таки це все далека перспектива. Поки що буде тут дві смуги руху. Одна в один бік, а інша в інший бік. І ми бачимо отам в нас бульдозер. Якщо не помиляюся, чи то грейдер, ні, здається, бульдозер. Щось копає і такий наче виїзд. Отам у нас буде виїзд, зараз я туди підійду, для того, щоб показати вам по місцю. Але поки загальну картину вам даю. Та смуга руху, яка в нас поки що йде в той бік одна, вона буде виїжджати приблизно в тому місці, переїжджати трамвайні колії і вже справа від дороги прямувати до перехрестя і далі виїжджати на вулицю Вершигори. Та ж смуга руху, яка має прийти сюди, вона буде всередині паркану йти, але з цього боку від трамваю. Я розумію, що я вам дещо інше казав минулого разу, але знов-таки ще раз повторююся, що тут весь час щось змінюється, і от на сьогодні вже наче таке рішення ухвалили. Як воно буде далі, подивимось. Тут бачимо ще один шурф, розкривають там якусь старезну трубу, яку треба знов-таки захистити. І взагалі оця вся площа так перерита, наче кроти тут попрацювали велетенські. Ну
і зараз я знов став приблизно по осі майбутнього тунелю, для того, щоб ви розуміли, як туди буде заходити дорога. Далі пройдемо уздовж трамвайних колій, аж до Вершигори, для того, щоб подивитись, де що буде куди перетинатися, де що заїжджати-виїжджати. І крім того, мене просили, щоб я якось висвітлив тему. Там далі уздовж Вершигори був розбитий сквер новий, і люди дуже переймаються, що цей сквер заважатиме у перспективі будувати дорогу. Чи так це, чи не так. Я вже коментував з чужих слів, що там все розраховано, але все одно люди не вірять, тому я сьогодні вже там був з представником замовника, все мені показали, а зараз я повторю цей шлях для того, щоб показати вам це. Отут, де я йду зараз, нічого найближчим часом мінятися не буде. Тобто тут жодних робіт по трамваю або дорожніх не планується. Дійсно, я був правий, коли сказав, що там бульдозер у нас працював. Тут щось возить величезний фронтальний навантажувач. Ну а коток ґрунтовий вкотує цей насип. Ніколи не думав, що бульдозер вміє так швидко їздити. Буквально за якісь лічені секунди ви бачили, як він далеко від мене знаходився, і він вже примчав сюди. Якісь такі потужні маневри робить навантажувач. Ну, а ми з вами знаходимося на місці, де буде початок оцього відгалуження в бік з'їзду на тунель. Тобто тут будуть виїжджати та заїжджати машини. Там ще є такий невеличкий апендикс. Зараз техніка проїде, я вам його покажу. Отже, отут маємо такий апендикс, я вам поки що не можу сказати точно, навіщо він, але принаймні ми знаємо, що на певну відстань тут буде дві смуги для руху зустрічного, тобто частка цього паркану прибереться, якщо не помиляюся, чи дві, чи три опори освітлення, і тому, можливо, це вже так закладається на оце розширення. Йдемо вздовж колій. Отут в нас дві смуги руху. Причому мені сказали, що десь приблизно з того місця, як от виїжджає сюди автомобільний рух, буде підсипатися все і викладатися плитами до рівня трамвайних рейок. Ну, звісно, отут, де машини ходять, буде асфальтування, але вздовж рейок і між рейками, і між коліями будуть влаштовані плити, приблизно так само, як ми бачили нещодавно на Дегтярівському шляхопроводі. Ну, хіба що тут конструктив рейковий не буде прикладатися, але зовнішній вигляд буде такий самий. Тобто можна буде вільно переїхати через рейки, не стрибати, а через оці плити. Навіщо це робиться? Ну, по-перше, отут, де ви бачите зараз складовані якісь старезні конструкції залізобетоні, тут буде переїзд через рейки для того, щоб смуга руху, яка тимчасово буде спрямована в бік Бальзаку, могла перейти на свою сторону і вже правою стороною рухатися до перехрестя. А з іншого боку, оскільки ми розуміємо, що тут поки що одна смуга руху і тут поки що одна смуга руху, на випадок, якщо щось трапиться, якесь ДТП, хтось поламався, щось таке, то для того, щоб можна було вільно об'їхати цю ділянку, то можна буде виїжджати на трамвайні колії. Хоча вони розміткою будуть так виокремлені, щоб без
нагальної потреби на них ніхто не заїжджав. Ну а знов таки, коли ми розмовляємо про перспективу, то отут мають три смуги руху з'явитися, і отут три смуги руху з'явитися. І, до речі, як мені сказали, це вже коли буде ця дорога перспективна Троєщина-Осокорки, то на той час мають добудувати або, можливо, зважаючи на поточний стан цього шляхопроводу над Шухевича, можливо, його просто перебудують наново, там, де ходить в нас трамвай, і там, де в нас збудована лише половина, якою відносно нещодавно влаштували теж двоспрямований рух. Тобто це вже такий проєкт, який буде дуже цікавий, дуже масштабний, але, на жаль, не знаємо ми, коли це може бути. Хтось колись питав мене, навіщо отут демонтували, бо тут у нас теж якийсь, здається, або плити, або асфальт старий був. Ну, спочатку думали пускати рух так, як воно буде колись, тобто по цій стороні та по тій стороні, але як бачимо, поки що так, зважаючи на, я так розумію, фінансування обсяги доступного, то намагаються якось по часточкам щось скоротити, щось відкласти на потім. А власне, що зараз тут робиться? Тут робиться лоткова плита для того, щоб якісь трамвайні кабелі, як мені сказали, тут кабелі керування є, силові кабелі, щоб їх якось захистити, вони десь чи на цій плиті мають бути, чи під цією плитою. Ну, тут оця частина, поки що, я так розумію, не буде дуже задіяна. А далі в нас... власне, я ж стою на тому місці, де буде оцей переїзд. Тобто отут вже під дорогою буде влаштовані ці кабелі. Там канали є, мені сказали, є колодязі. От ми бачимо один з них, можливо, їх будуть міняти, можливо, ні, не знаю. Але той факт, що можна буде це все ремонтувати, замінювати в цих каналах без того, щоб розбирати проїзну частину. Так, ну отут бачимо, як заглиблюються хлопці, і оце все готується. Тихенько крадеться самоскидик. Оця дорога поки що в нас залишається технічною, але на перспективу її, як мені сказали, приведуть у порядок. І це буде в один рівень. Ще раз повторюю, що тут буде дорога звідти сюди, а там буде дорога від кільця до перехрестя з Вершигори. Точніше, там не зовсім Вершигори, а там таке перехрестя. Ну, хто був, ті знають. Воно було навіть самозахопленням, наче зроблено місцевими мешканцями, тому що коли побудували цей трамвай, то відрізали оцю частину Воскресенських садів від тієї частини. Тому там самотужки мешканці зробили переїзд. А потім він якось так стоявся вже і зараз під час цієї, ну я не знаю, як її назвати, реконструкція, не реконструкція, він буде вже узаконений. Стосовно цих парканів, до речі, мені сказали, що вони тут не лише для того, щоб убезпечити від несподіваного вибігу на колії людей, але також мали і певну шумозахисну функцію для навколишніх осель. Отже, їх найближчим часом не чіпатимуть аж до тієї далекої перспективи, коли тут вирішать будувати оцю шестисмугову магістраль. Так само і опори освітлення, на яких ще і розміщені розтяжки для контактної мережі, їх теж найближчим часом нікуди не будуть прибирати. Тут зустрічаємо дитинчатку екскаватора. Ми знаємо, що група компаній «Автострада» просто обожнює таку всяку малечу собі купувати. І далі, певно, батько цього маленького екскаваторчика працює. Він таку вже серйозну планувальну роботу за допомогою планувального ковша робить, розрівнює тут все і вивозять за допомогою самоскидів цей ґрунт. Тепер ми з вами дісталися до саморобного переїзду.
як мені сказали, він не лише буде узаконений, але і приведений до ладу. Тобто оцього всього, що ви тут зараз бачите, жахливого не буде. Дорога, яка в нас приходить звідти від тунелю, йде по цій стороні від трамваю і повертає отуди, потрапляє на велику кільцеву розв'язку. Далі вулиця Вершигори, яка йде певний час паралельно трамваю, і потім завертає направо, і там можна потрапити на вулицю Шухевича. Оцей виїзд на Вершигори мають розширити, зробити його комфортним та безпечним. Я так розумію, що частково приберуть оці жахливі паркани, які загромаджують огляд та не дають тут роз'їхатися двом машинам. Бачимо, навіть для великої вантажівки тут доволі складно протиснутися. Також мають прибрати оці паркани частково, які теж заважають огляду. Далі в нас дорога, яка веде з проспекта Шухевича. Тут мають зробити нормальний з'їзд з неї та виїзд на неї. І таким чином можна буде звідти потрапити сюди і далі продовжити свій шлях в бік тунелю та на правий берег мостом. Бачимо просто величезна кількість самоскидів автострадівських. Тут постійно туди-сюди щось возять, вивозять, завозять. Тобто робота йде так жваво, як це вміє автострада робити. Колись давно, ще до Великої війни, я вже навіть не пам'ятаю, чи то був кінець 20-го року, чи початок 21-го, я вам показував, що в тому напрямку, а ми стоїмо обличчям до Шухевича проспекту, теж велися певні підготовчі роботи, зокрема, демонтувався старий асфальтобетон, що тут був, завозилися бордюри, от вони зараз тут і стоять, і певно вас цікавить, чи якась діяльність піде в тому напрямку зараз. Як мені сказали, що то була така цікава ідея обабіч трамвайних колій повести туди дорогу і з'єднати її з шляхопроводом через Шухевича від Бальзака. Але, на жаль, тоді цим планом не судилося здійснитися. Зараз, на жаль, через брак коштів ця ідея заморожена, хоча від неї остаточно не відмовилися, але кажуть, якщо через війну буде все ж таки якась змога десь щось виділити депутатам на продовження будівництва, то, можливо, це було б, звісно, дуже більш зручно для водіїв, тому що ми називаємо цей виїзд на Бальзака, хоча насправді він не зовсім на Бальзака. Тобто навпростець тут з Бальзака потрапити ніяк не можна. А яким чином можна? В нас є Вершигори і в нас є безіменна дорога, яка, як мені сказали, навіть позабалансова. Тобто тут хтось самотужки її зробив колись і вона ніким не опікується, не ремонтується, ну, можливо, місцевими мешканцями підтримується. Таким чином оці дві дороги, вони ведуть сюди і виводять звідси. Бальзака, ми знаємо, в нас шляхопровід такий двоспрямований, але він має тільки з'їзд на сторону Шухевича, і тут не можна проїхати навпростець ним. Для того, щоб потрапити з Бальзака сюди, треба з'їхати аж в бік Скаймола, доїхати там під мостом, зробити розворот і потім повернутися сюди, щоб заїхати через Шухевича і через цю дорогу. А якщо ж треба виїхати на Бальзака звідси, то знов-таки треба їхати по Вершигори, виїхати на Шухевича, там розвернутися, вернутися на заїзд на Бальзака і поїхати туди далі. Тобто це зовсім незручно. І тому я дуже сподіваюся, що все ж таки в порядку розвитку цього проєкту будуть віднайдені якісь кошти, щоб з'єднати це все з Бальзака. Але поки що маємо те, що маємо. Далі я прямую до Вершигори. Зараз я трошки пройду з вимкненою камерою, щоб ви подивилися, що тут зараз є. І я так думаю, що певно, ну я не можу бути впевненим на 100%, але оцей паркан, скоріш за все, не чіпатимуть. Такий він наче капітальний. А оцей Шанхай трохи посунуть вбік для того, щоб зробити виїзд. Хоча ми тут бачимо, що
Доробок на цей виїзд він доволі широкий. І перед нами кільцева розв'язка. Така вона краплевидна. Зараз тут доволі мало машин курсує, але, як мені сказали, планується, коли цей з'їзд-заїзд на Подільсько-Воскресенський буде відкрито, то тут значно рух більш жвавим стане. Тепер перед нами новий сквер. Я стою на крайній його доріжці. Отут в нас паркан трамваю. І мене запевнили, що за всіма розрахунками від колії і до доріжки вміщується 3 смуги для руху автотранспорту. Транспорт в нас буде цією стороною рухатися туди, на Шухевича. І оцей хідничок маленький, можливо, навіть буде виконувати роль тротуару для цієї дороги. Тут це все дійсно виглядає якось дуже-дуже впритиск, але сподіваюся, що розрахунки все ж таки були вірними і все це тут розміститься. До речі, нагадаю, що в нас Бальзака, вона наче розділена швидкісним трамваєм. І з того боку в нас, якщо не помиляюся, односпрямований рух. Можна лише виїхати з масиву в бік Північного мосту. Тому для тих, хто звідти виїжджає, то для них один лише шлях, який я вам описав. Тобто біля Скаймолу розвернутися. Але певна частка з Бальзака потрапляє з цієї ділянки, де є двоспрямований рух, на шляхопровід. І вони можуть з'їхати на Шухевича і одразу завернути на Вершигори, для того, щоб знов-таки потрапити, кому треба, в бік Подільсько-Воскресенського мосту. Зараз я вже вирішив так пройтися до кінця, щоб подивитися на шляхопровід. Показати вам, як там все виглядає. Тепер перед нами шляхопровід. Ще раз зауважу, що свого часу він був недобудованим. Тобто те, що ми зараз бачимо, це лише його половина автомобільної частини. А друга половина мала бути збудованою по той бік від трамваю. І оце місце, в нього колись має прийти нова шестисмугова дорога, а точніше її трисмугова половина з Осокорків. Крім того, попередньо, коли з'явилася ідея з'єднати з цим місцем Подільсько-Воскресенський мостовий перехід, то хотіли от сюди і вивезти дорогу, яку готували обабіч трамваю, але поки що на це немає, на жаль, коштів. Ну а на далеку перспективу магістраль Троєщина-Осокорки, вона має стати продовженням вулиці Бальзака. Зараз я вже на зворотньому шляху до Русанівських садів. І хочу зауважити, що от з такої перспективи ми бачимо, що дійсно дуже багато місця і там обабіч колії. Тобто, якщо б цю ідею з дорогою вздовж трамваю все ж таки реалізували, і навіть якщо б для цього довелося робити переїзд біля маленького трамвайного кілечка, щоб потрапити з шляхопроводу на оцей бік, то все одно це було б набагато зручніше для водіїв. Але, на жаль, через брак коштів від цієї ідеї поки що доводиться відмовитися. Але думаю, що можливо вона стане наступним кроком розвитку цього проєкту. Тепер ми з вами знаходимося на Русанівських садах, а саме під основою для майбутніх штанів. Нагадаю, що це буде сталево-залізобетонна конструкція, але поки що над моєю головою височить сталева рама. Вона так начебто дуже і не змінилася від того часу, як я тут був востаннє, але тоді щойно-щойно змонтували балки, а весь цей час хлопці-мостобудівельники доставляли консольні частини балок, доставляли ці балки поперечні, щось там ще робили. І ви можете мене запитати, а коли, власне, готується її бетонування? Я теж поставив це запитання замовнику. Мені сказали, що спочатку хлопці отримують тут проєктні рішення на підферники, забетонують їх, потім змонтують опорні частини постійні, все це опустять на ці опорні частини, і вже після цього, а це буде можливо десь всередині весни, може наприкінці весни, будуть це бетонувати. Але, власне, оця конструкція ніяк не затримує загальний процес. Ну, а думаю,
ще більше вас цікавить питання, а що в нас буде з прямим проїздом. І отут я вас маю трохи засмутити, тому що під час війни, принаймні на цей рік, коштів на добудову ані верхової сторони, ані низової сторони прямого проїзду не виділялося. Ви мене можете запитати, а чому ж тоді вирішили виділити кошти на будівництво з'їзду-заїзду в бік Троєщини? Ну, тут я так розумію, що є стратегія, що якщо вже вдалося відкрити певну частину Подільсько-Воскресенського мостового переходу, то треба якимись невеличкими шматками його доопрацьовувати, але щоб ці шматки були якось логічно завершеними. І тому я ще раз хочу повторити зі слів замовника обіцянку нашої міської влади, що якщо все піде за планом, то цей з'їзд-заїзд на Троєщину в цьому році має поїхати вже. Потім будуть допрацьовувати або його, або ще якісь частки цього проєкту. Ще нагадаю, що велика проблема – це для того, щоб насипати насип, треба доробити тунелі метро до певної відмітки. І це теж зараз робиться, я трохи пізніше туди піду, вам покажу, що там зараз і як. Але ми розуміємо, що поки це не буде зроблено, не можна досипати насип, хоча самі тунелі, вони ще певний час, на жаль, не знадобляться. Хоча все ж таки ми плекаємо надію, що згодом метро на Троєщину все ж таки теж поїде. Тепер я вже знаходжуся на самій конструкції і можу розібратися, що тут відбувається. Те, що ви зараз бачите, це доволі цікавий процес монтажу анкерів Нельсона. Я вам багато разів розповідав, що таке анкери Нельсона і навіщо вони потрібні, тому я вже не буду повторюватися. Але як їх встановлюють, ми з вами бачили, можливо, кілька разів, і це було дуже давно. Отакий спеціальний зварювальний апарат, вставляється анкер, там є така наче чашечка керамічна, і за рахунок контакту виникає там дуга в цій чашечці, щось там розплавляється метал і прихоплює цей анкер. І потім він має ще бути гнучким, тому певну кількість анкерів в якості випробувань згинають. Вони мають гнутися, але не відпадати, не відламуватися. Ну і, власне, після того, як ви весь цей процес побачили, я думаю, у вас вже не виникне запитань, чому хлопці тут так довго з цим всім вовтузяться. Ну, звісно, ці анкери Нельсона, що ви тут бачите, вони їх не ставили тут, тобто частково вони були з заводу змонтовані, але тут дуже багато так званих кришок зварних стиків, і от на цих кришках треба доставити ці анкери, тому що вони там не були своєчасно поставлені, а можна їх ставити лише після того, як оці стики були заварені. А зараз ми бачимо, як за допомогою болгарки зачищаються місця для того, щоб нові анкери сюди приварювати. Таким чином виглядають ці місця. Тобто роботи ще тут багато. Я вам це вже показував, але це було наприкінці мого попереднього огляду. Я вже це фільмував поночі. Мало що було видно. Тому вирішив вам показати ще раз такий краєвид. Звісно, дуже шкода, що не можуть виділити кошти на добудову прямого проїзду, тому що вже частково навіть метал, я вам показував попереднього разу, лежить готовий. Ну, звісно, він там не дуже іржавий, тому що я вам розповідав багато разів, що на мости спеціальна сталь використовується, яка опирається корудуванню. Але все ж таки, те, що він лежить і не задіяний, це не дуже добре з економічної точки зору. Тому сподіваюся, що все ж таки якимось чином щойно буде можливість, віднайдуть гроші і можна буде продовжити цю роботу. Тепер ми з вами знаходимося на низовій частині насипу прямого проїзду. Попереду в нас Воскресенка, попереду в нас дві устійні опори та вулиця Центральна Садова, а он та металева конструкція, на якій ми щойно були. Як бачимо, насип трохи змінився. Тут були суцільні якісь кучугури, коли ми
востаннє тут відвідували його. Тепер тут все вирівняно, підсипано і втрамбовано. Як бачимо, щойно тут катався ґрунтовий куток. Тут в нас водоочисні споруди від компанії «Водоленд Україна». Я вам попереднього разу їх показував. Вони були щойно змонтовані на якихось плитах і були ще геть не засипані ґрунтом, а зараз ми бачимо, що ґрунт майже їх покриває. Як вони влаштовані всередині, як це все працює, вся система, я вам розповідав та показував в попередньому огляді, можете подивитися. І як мені сказали, тут не знаю, чи вони підключені вже чи ні, а на тому боці ми бачимо три горловини і ще два колодязі. Я вам теж туди зазирав попереднього разу. І отам воно вже все підведене під насипом, під її подошвою. І вже очищена вода, яка збирається з насипу, а в перспективі буде збиратися ще з невеличкої частини мостової споруди. Воно все буде проходити оцю очистку і потрапляти в озеро, я так зрозумів, що найближче озеро – це в нас Русанівське. Ну так, тут вже бачимо, що, певно, от сюди піде колектор, який має збирати з низової частини всю воду, і він ще не під'єднаний і не засипаний ґрунтом. В той час, як верхові очисні споруди вже свої функції виконують. Тут бачимо куток, далі бульдозер. Коли я сюди приїхав і знайомився з тим, що змінилося на майданчику, то вони всі тут жваво працювали, підвозили ґрунт свіженький, але зараз чомусь, як бачимо, стоять. Не хочуть нас потішити своєю працею. І оце в нас бетон вимивається, міксер. Бетон з бетонування паль. Зараз я йду по трасі двох майбутніх тунелів метро. Як мені сказали, тут десь вже відсотків 80 паль буросікучих забурено. Нагадаю, що тут такі суцільні стіни будуються з цих паль. Зараз бачимо, вже посилили роботу другою буровою. Попереднього разу бачили, здається, одну, тепер дві працюють і робота іде, навіть незважаючи на те, що такий конкретний дощ пішов. І, власне, що тут за стіни, я вам вже розповідав, але, можливо, хтось не бачив, не чув моїх попередніх оглядів цього об'єкту, тому повторююсь. Два тунелі буде для метро. Вони поступово заглиблюються під насип, а насип, в свою чергу, надсипається на підвищення. І обабіч кожного тунелю майбутнього, для того, щоб його збудувати, робляться стіни в ґрунті з буросікучих паль. Тут вже більшість, як я сказав, забурено, але там якісь ділянки окремі, тому що ми пам'ятаємо, що до Великої війни тут кілька ділянок, дільниць, точніше, було бурових, і вони з проміжками робили свої стіни. І тому зараз допрацьовують ті місця, які були пропущеними. Буросікучими палі називаються тому, що одна паля наче відсікає часточку від сусідньої, їх так і забурюють, одна в одну трохи зі зміщенням. І виходить така стіна, яку потім обетоновують згори, потім в міру того, як котлован буде понижуватися, можливо, будуть ставити ще розстріли, робити паси обв'язки для того, щоб котлован не закрився, не завалився. І потім будуть монтувати блоки оправи тунелю, це будуть суцільно-секційні блоки, тобто те, що ми бачили вже на цьому будівництві. Я думаю, що не варто мені вже підходити до тих тунелів, тому що вони не помінялися. Знов-таки, ви можете подивитись, як вони виглядали місяць тому. Ну, а продовжувати, мені сказали, будуть так само їх, тобто з окремих блоків. Вони там склеюються, стягуються вантовою арматурою, потім ущільнюються між ними стики, робиться зовнішня гідроізоляція, і це все засипається ґрунтом. І, як мені сказали, буде це робитися захопками, тому що тут вже доволі близько вода, треба буде робити водопониження, для того, щоб не робити такий довжелезний котлован з цих буросікучих паль, суцільний, і не треба було багато робити водопониження, то будуть захопками робити,
відсікли котлован, відкачали воду, зробили основу, гідроізоляцію, поставили блоки, їх ущільнили, загідроізолювали, засипали. Пішли далі, ще один котлован розкрили і так далі, далі, далі. Ці тунелі будуть добудовані спочатку до центральної садової. Таким чином можна буде вже досипати повністю прямий насип і верховий, і низовий. Після цього рух центральної садової трохи змістять туди в бік оцієї металевої конструкції. Зроблять там тунелі і після цього повернуть рух на старе місце. І далі ще трохи зроблять тунелів до того моменту, де вони завершаться майбутньою монтажно-щитовою камерою, яка потім перетвориться у станційний комплекс. Тому що я вам розказував, що тут є така ідея зробити суцільний хаб. Тобто буде метро, буде, можливо, якийсь наземний громадський транспорт, буде колись трамвай, який прийде через тунель, і буде міська електричка. Дуже такі дві потужні машини. Ну, оце я бачу Bauer 28, він наче і не дуже великий. А отам попереду в нас Bauer BG40. Це трохи-трохи менш потужний, ніж ми бачили 45-ку на трамвайному кільці. І, власне, я знав, що кілька сороковок десь в Україні було, але наживо досі ще не бачив таку машину, тому можемо помилуватися нею. Не знаю я, що це за компанія тут працює, але, власне, я й не маю права тут називати жодних компаній. Ви можете мене запитати, чому ж я тоді про групу компанії «Автострада» вам казав, але тут так от цікаво заборони діють, що по цей бік залізниці я вам не все можу навіть показувати і не все називати своїми іменами, а по той бік залізниці таких заборон немає. Бачимо багато каркасів і нагадаю, що бурці Кучепалі, вони йдуть одна з каркасом, інша без каркасу, одна з каркасом, інша без каркасу. Для чого так робиться? Для того, щоб спочатку можна було забурити палю з бетону без каркасу, а потім частково її перетнути буром і вже тоді опустити каркас. Тобто палі забурюються через одну, наче в спеціальну піонерну траншею, а потім забурюються вже ті палі між ними, які будуть з каркасом і які от цю стінку утворюють. Я знов піднявся на насип для того, щоб оцінити, скільки тут цих каркасів. І бачу, що робота земляна все ж таки не завершилася. Працює екскаватор. Щойно приїхав ще один самоскид, висипав пісок там. І ще один самоскид висипав пісок там. І зараз його підгрібає бульдозер для того, щоб було що робити коткові. На верхову частину насипу я не піду. Там нічого не помінялося з попереднього огляду мого. Були запитання, тому що я якось не зафільмував цей момент, але на фото відзняв і виклав в інстаграмі, в фейсбуці, що там з того боку від проїзної частини широчезний тротуар. І мене питали, навіщо він такий. Ну, я нагадаю, що тут планували вже велодоріжки і нормальні тротуари. І це в нас заїзд, який з'їзд-заїзд, він тимчасовий поки що. Але потім він буде як технічний, тобто він буде використовуватися місцевими жителями для того, щоб заїхати, виїхати на міст, якщо їм буде це треба. І уздовж нього можна буде ходити пішки або їздити на велосипедах. Ще хочу нагадати, що коли тут з'явиться повноцінний насип прямого проїзду, то оці бокові з цього боку і з того боку технічні з'їзди, вони будуть мати наче отакий вигляд, тобто вони будуть спускатися наниз до озера Русанівського і будуть спускатися наниз до центральної садової. А посередині десь приблизно вони будуть змикатися з проїзною частиною прямого проїзду і там або можливо якийсь шлагбаум поставлять, або можливо, якщо мешканці Русанівських садів схочуть користуватися цим, то можна буде вільно проїхати. Тобто ще раз хочу запевнити зі слів замовника мешканців цих садів, що проїзду постійного через Русанівські сади, через центральну садову, не планується. Тобто щойно-щойно буде змога, все, що можливо, перекинуть на насип і туди в бік Троєщини відведуть.
Ну, а потім вже будуть добудовувати прямий проїзд, щоб взагалі тут був транзит переважно. Ще раз хочу нагадати, що обіцяли мені ще під час зйомки попереднього огляду, що буде зроблений капітальний ремонт вулиці Центральна Садова, але знов-таки це не для того, щоб там багато машин їздили з цього мосту, а це, ну, можливо сказати, так би мовити, в компенсацію за незручності мешканцям. Тобто там мають зробити сталу ширину проїзної частини, де вона звужується, штучно її розширити, зробити каналізацію зливову, зробити нормальне освітлення, і щоб можна було нормально користуватися цією дорогою для мешканців Херсонівських садів. Так, і от поки я вам це все розповідав, бачу, поїхав коток. Тобто все ж таки я дочекався його. І давайте на цій мажорній ноті ми завершимо наш огляд. Певно, ви вже помітили, що рівень заборон по цьому об'єкту трохи знизився. Я вам зміг трішечки більше показати та розповісти, ніж це було попереднього разу. Але все одно обмеження залишилися, тому дуже прошу вас дотримуватися того, про що я просив в попередньому огляді, і не запитувати мене про те, про що я вам не можу нічого розказати. Тобто про інші частини цього об'єкту. Все, що було дозволено, я вам показав та розповів в сьогоднішньому випуску. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту of the cushion info. На цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!